У зв'язку з збільшенням кількості населення за рахунок внутрішньо переміщених осіб, суттєво зросло навантаження і на систему охорони здоров'я краю. Так, від початку повномасштабної війни станом на 4 липня до закарпатських медиків звернулося 85 929 жителів інших областей. Найчастіше потребують консультації і допомоги сімейних лікарів. Наступним у рейтингу є вузькі спеціалісти – кардіолог, ендокринолог тощо, до яких звертаються у випадку наявності чи загострення хронічних хвороб, а також онкологи. Не можуть обійтися без медичної допомоги і майбутні матусі. Лише в Ужгороді мешканки інших областей України з 24 лютого народили 238 малюків, повідомляє на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.